Досить тривалий час у місті йшли розмови про те, що після ремонту по вулиці Шапській буде запущений новий автобусний маршрут. Так це чи ні, відповів на запитання начальник управління житлово-комунального господарства міста В'ячеслав Козубенко. Транспортним відділом міської ради готується маршрут, буде перенаправлення і буде зміни. Ще при початку будівництва по вулиці Шапської дороги було озвучено і сказано, що після закінчення будівництва буде перенаправлений туди транспорт. Буде внесено зміни до самого маршруту по автобусах. І я думаю, що там на ближчий час, місяць-два, в нас буде змінено транспорт і буде ходити так, як колись ходили в нас автобуси. Для цього теж певний час необхідно, тому щоб накатати маршрут і щоб люди привикли до того, що в нас вже ходять автобуси по вулиці Шапської, відповідно, і доходили до фортеці. За інформацією, яку надав начальник відділу транспорту міста Віталій Литвиненко, схема маршруту номер 108 знаходиться на стадії узгодження з перевізником. Коли графік руху та новий маршрут буде прийнято, тоді автобуси почнуть працювати в тестовому режимі. З високою часткою імовірністю, окрім вулиці Шапської, будуть закольцовані вулиця Шевченко, Перемоги та Першотравнева. Олеся Семчинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.